9 автобусів «Мрія», які стали причиною справжнього тендерного скандалу у вересні, нині спокійно возять школярів. Ще десяток, які б мало б докупити до кінця року, чекають своєї черги. Тендер відклали. Усе, аби врегулювати скандал, бо ж з'ясувалося, що святково презентовані районам «Мрії» мають деталі, виготовлені у Російській Федерації. Коли починався тендер, треба було починати чинне законодавство, доводити до верхів, до Верховної Ради, що згідно чинного законодавства ми не можемо так зробити, бо ми будемо підтримувати країну-агресора. Освітяни переконують, основна та єдина умова тендеру – це ціна. Хто запропонував найнижчу, той і виграв. Тож кажуть, тут справа не в законності, а у політиці. Коли відбувалась попередня сесія і лунали звинувачення, говорили в тиску, що хтось на когось тисне, хтось на когось виконує чиєсь замовлення, ми пояснюємо і розказуємо дуже просто. А ніхто ніякий тиск ні на кого не чинить, ніхто нічого не зобов'язаний робити. Єдине, що нас зобов'язує і як ми повинні працювати, це виключно в межах норм чинного законодавства. Все здавалося б нічого, нехай би тендерна комісія разом з громадою і далі радилась. Але проблема в іншому. Дітям немає чим добиратися до шкіл, а 15 кілометрів пішки – це трохи більше будь-яких шкільних нормативів з фізкультури. То може було би цілком логічно, щоб на сесії обласної ради, яка відбудеться 4 листопада, депутати виділили суми коштів, які дозволять нам, районам, укласти дійсно договори з перевізниками і підвозити дітей у тих школах, де вони не можуть добиратись до навчання. Що стосується купівлі чи то не купівлі запропонованих шкільних автобусів, то зміни треба вносити в законах, а не на місці, наголошують представники громади. Відповідно до частини першої закону України про публічні закупівлі, недискримінація учасників, в ньому прописано, вітчизняні та іноземні учасники всіх форм власності та організаційно-правових форм беруть участь в процедурах закупівлі на рівних умовах. Нема ніяких обмежень для участі в закупівлі любої країни. Чому тоді хто-то приймає політичне рішення, яке ніяким законом не підкріплено, для того, щоб відмінити тендер? Півтори години обговорювали процес проведення тендерів згідно з буквою закону. Обіцяють, усі напрацювання зустрічі врахують, аби скандалів більше не виникало. І водночас чекатимуть змін до законодавства. Та коли вони будуть? Інеса Пославська, Анастасія Кучеренко та Роман Мельничук. Новини Рівного.